13 грудня в одному із класів Городоцького ліцею номер 1 гамірно. Дівчатка у вишиванках та віночках, юнаки теж в українському народному вбранні. Учні 8 класу готуються до Андріївських вечорниць. Це дуже цікаво вивчати українські традиції таким способом, особливо конкурси, сценки і віршики. Це все дуже цікаво. У центрі уваги – українська хата, вишивані рушники, серветки, глиняні горщики та полив'яні миски. На столі – печені домашні пиріжки. У хату входить господиня, яка запрошує у гості дівчат. Можна, дівчата, заходьте. У ніч на Андрія улюбленим заняттям українських дівчат було ворожіння на майбутню долю. Наші дівчата теж ворожили на дровах, на гілочках, на стрічках, на варениках, на шапці. Жартували, хто коли вийде заміж і за кого. А найбільше сподобалось красуням ворожіння на варениках. І грицька нагодували, і пожартували дисхочу. Від якихось свята ми пригадали традиції і історію українського народу. А ще ми дуже весело повеселилися та посміялися. Це було круто. Були на святі і конкурси серед дівчат та хлопців. Дівчата, наче попелюшки, перебирали крупу, а хлопці робили бутерброди. Хто спритніший, той отримав подарунки. Хоча спритні юнаки потурбувалися, аби не зголодніти. Один бутерброд красивий – на таріль, а той, що не вдався – краще з'їсти. Але це не проблема. Учні разом із класним керівником гарно підготувалися до свята. Тож на традиційне українське частування їжі було досхочу. І вареники, і пиріжки, і деруни, і бутерброди, і рогалики, і навіть сочники. А колорит у свят то додало ще й те, що у цьому класі є свій Андрій. Кожен з нас був задіяний в цьому святі. Кожен мав ініціативу себе проявити. До речі, в Україні побутувало дуже багато найрізноманітніших ворожінь. Вихованці ліцею презентували лише маленьку часточку ритуалів та обрядів андріївських вечорниць наших предків. І разом з тим довели, що й досі андріївські вечорниці – це жарти і сміх, веселе і колоритне дійство, яке охоплює не тільки молодь, а й старше покоління. І, як зазначили наставники школярів, надважливо зберегти культурне надбання наших предків. Збереження наших традицій, звичаїв. І я думаю, що діти це зрозуміли, і їм це подобається просто дотримуватись і не втратити того, що ми маємо.